Авдіївка, як ми вже сказали, знову епіцентр обстрілів бойовиків. Обіцянку стерти місто з лиця землі терористи послідовно виконують. Гатять з танків, градів, артилерійських гаубиць. Страждають передусім мирні жителі. Менш ніж за тиждень російські терористи вбили 7 авдіївців. Ситуація в місті вкрай напружена. Армійці витягують поранених з-під завалів і роздають харчі, розповідає Володимир Михайлов. Ця вулиця в Авдіївці перетворилася на справжній центр бойових дій. Серед білого дня ось сюди почали прилітати артилерійські снаряди від бойовиків. Українські армійці зареагували миттєво. Під ворожим вогнем їм довелося витягати поранених місцевих жителів з їхніх осель. Ми якраз були під обстрілом, і це прилетіло. Це десь Савушка. Якраз була бабушка тут, все нормально з нею. Забрали, відвезли її. Терористи отримали з Росії нову техніку. Тепер, щоб проводити артилерійські обстріли, їм не потрібний коригувальник. В режимі реального часу ворожий безпілотник вказує координати та наводить ціль. Висів в цьому районі безпілотник, почали його обстрілювати там, зі стрілкового оружия. Він, ну, походу, або попали, або не попали, бо він мілкий все-таки. Він ушов, потім прекратився обстріл. Появився другий безпілотник, уже темний, той був світлий, більш світліший. Опять же почався обстріл. Того дня лише на цій вулиці бандформування розбомбили 10 будинків, а десантники витягнули з-під завалів 5 поранених людей. Весь час наших армійців оберігав собака на прізвисько Бомбіль. Привезли його хлопці на передову аж Житомирського полігону. Він безпомилково вигадує моменти атаки. Пішов обстріл. Тобто вони вистріли, міномета не слышали, не слышали польот снаряда. Він прижався к забору, ушел, лег под забор. І буквально через несколько секунд прилетел уже снаряд. Тобто, ну, соответственно, тепер ребята його беруть з собою, тому що в случае чего. Вони опять же знають, що можна орієнтуватися. Ця вулиця для бойовиків була стратегічно важливою, поки її під контроль не взяли українські армійці. Розлючені терористи тепер влаштовують помсту, але страждають передусім мирні люди. Ну як жити тут? Скажіть, будь ласка, під пулями живемо, а? Невозможно ні на город вийти нікуди. Ну як жити? Зеленка, жилий квартал, і вони собі сюди ходили, ДРГ групи постійно в Авдіївку заходили іменно по цій вулиці. От і все. Їм тому не вигідно, що ми тут стоїмо, обстрілюють зараз. Раніше не так було інтенсивно, зараз майже кожен день. Армійці, які за містом, постійно чують техніку противника, але відкривати вогонь не можуть. Українці чітко дотримуються мінських угод. Звук техніки по об'їзній дорозі Донецьк. За посадкою сразу йде. Йдуть і БТРи, і танки йдуть по цій дорозі, все йде. Не завжди. Часом йдуть колониці. Скориставшись затишшя, місцеві приїздять до військових по допомогу. В обстріленому місці українські воїни не лише рятують життя людей, а й годують тутешніх. Ми просимо харчів, щоб дали нам щось харчів якихось поїсти. Дають? Дають. Що дали сьогодні? Сьогодні та пайок оцей. Як його солдатське, зелене, оте там каша. Ось такими вчинками наші армійці щодня переконують жителі Донбасу. Вони прийшли захистити мирне населення від бандформувань і звільнити край від російсько-терористичної нечисті. Володимир Михайлов, Олександр Кулаков, Владислав Нікітенко. Факти ICTV.